Перебуваючи в повній фактично міжнародній ізоляції, Путін приїхав туди, де йому хоч десь ще раді. Принаймні вдають вигляд, очікуючи на свої бенефіти та преференції, зокрема у вигляді грошей, у вигляді допомоги і ось такими порадами з завершення будівництва ядерних різних об'єктів і не тільки. Ну от Путін в Пхеньяні дуже радіють цьому російські помийки, що хоч кудись далі своєї Якутії виїхав російський диктатор, а експерти вже кажуть однозначно, приїхав скиглити про чергові пакети військової допомоги на фоні тотальних провалів на українському фронті. Радіє Путін, що йому хоч десь прийняли, килимки йому розстелили в найкращих традиціях позаминулого тисячоліття. Радіють йому там російські помийки, пишуть, боже, вся увага міжнародних медіа прикута до цього візиту. Ну, медіа просто констатують, що таке відбувається. Зокрема, Reuters, Bloomberg, але ці подаються як просто подію історичного масштабу. Путін тим часом проводить перемовини тет-а-тет зараз із північнокорейським диктатором Кім Чен Іном, а між тим вони вже поговорили публічно, зустрілися. Під час цієї нетривалої і ніякої розмови Путін заявив, що підготовлено новий фундаментальний, як він каже, документ, який ляже в основу відносин Росії та КНДР на довгі-довгі роки вперед. Почуємо. А в текущем 75-ю годовщину заключения первого межгосударственного документа соглашения об экономическом и культурном сотрудничестве. И, как известно, это соглашение было подписано товарищем Ким Ир Сеном в ходе его первого визита в Москву. В прошлом году в результате вашего визита в Россию мы значительно продвинулись в строительстве наших межгосударственных связей сегодняшнего дня. И сегодня подготовлен новый фундаментальный документ, который ляжет в основу наших отношений на длительную перспективу. Тим часом пухляш Кім Чен Ін каже, в нас заплановані ще прогулянки на дворі, але сильно жарко. Йому поки жарко гуляти, ну той ще взагалі не відрізняється стрункістю своєї фігури, то може й поплаватися, хоч вони там вдвох розплавилися, було непогано. Жарко Кім Чен Іну не лише на вулиці, а й каже, що він отак гаряче і вогняно вітає свого дружка-диктатора. Почуємо. Горячо приветствую вас, товарищ президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Нынешний визит товарища президента Путина в Пхеньян подтверждает настоящий адрес корейско-российских отношений, которые вступили в период самого высокого развития. Вместе с тем, является великим историческим моментом, имеющим самые знаменательные и важные стратегические значения на протяжении истории корейско-российских отношений. Сейчас отношения между нашими странами вступают в период нового высокого рассвета, который невозможно сравнивать даже с периодом корейско-советских отношений прошлого века. И я уверен в том, что в ходе этого визита пламенная дружба, а также настроение нашего народа двух стран будет монолитом укрепиться. Обличчя російської делегації, якось бачу, вони надто освітлюються радістю і відчуттям історичності момента. А цей уже й не приховує Кім Чен Ін, який говорить, що він підтримує СВО. Так диктатори називають повномасштабну путінську війну. Путін за це йому дякує, каже, що Росія цінує послідовну та незмінну підтримку з боку КНДР російської політики, в тому числі на українському напрямку. Як говорить російський диктатор, почуємо. Высоко ценим последовательную и неизменную поддержку вами российской политики, в том числе на украинском направлении, имея в виду нашу борьбу с навязанной на протяжении десятилетий гегемонистской политики со стороны империалистической политики со стороны Соединенных Штатов и их сателлитов в отношении Российской Федерации. Ну, от бачимо, що прихопив Путін з собою цілу делегацію і боїться сам їздити. Та й треба наклянчити зброю якомога більше. Обличчя Білоусова, який, як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, слухає уважно, явно говорить про те, що він чи то не до кінця взагалі розуміє, що він має там робити, чи то не надто радіє, що приїхали вони до ось такого великого потужного геополітичного гравця в лапках, як Північна Корея. До Пхеньяна лідер Російської Федерації прибув, як бачимо, не сам. Ціла делегація там є, і її склад, до речі, сигналізує про
справжні військові цілі цього візиту, які закладені були, очевидно, російською делегацією. До її складу увійшли міністр закордонних справ Сергій Лавров, міністр оборони Андрій Білоусов, перший віце-прем'єр Денис Мантуров, віце-прем'єр Олександр Новак, голова Мінприроди Олександр Козлов, міністр охорони здоров'я Михайло Мурашко, міністр транспорту Роман Старовойт і голова Роскосмосу Юрій Борисов. А також прихопили очільника залізничної дороги РФ Олега Білозерова. Аналізує видання «Обозріватель.ua» наші колеги мету і характер візитів російського диктатора, які заплановані на ці дні, відбуваються, тому що після КНДР Путін поїде до В'єтнама. Ось так, до речі, ще російський диктатор, знаємо, не часто виїздить за кордон, тому що його ніхто не чекає, особливо за межами ось таких диктаторських режимів і до країн не з СНД. І ось прибув він з дводенним візитом до КНДР, після чого вирушить до В'єтнаму. Минулого разу Путін відвідував В'єтнам у вересні 2014 року, той регіон. Ну, а нагадаю, в КНДР Путін був з візитом востаннє взагалі 24 роки тому, у 2000 році. Напередодні візиту до Києва Путін висловив подяку безмежну владі Північної Кореї за підтримку Кремля у війні проти України. Він про це заявив у цілій такій статті для північно-корейської газетенки. Стосовно цієї подяки, тут зрозуміло, що все очевидно, тому що на сьогодні Північна Корея поставила Російській Федерації не менше, ніж 3 мільйони снарядів, за іншими оцінками 5 мільйонів, і іншу зброю. Та також планує отримати протитанкове озброєння та реактивні системи залпового вогню. Співпрацюючи з КНДР, Росія також прагне утримати Південну Корею, великого виробника зброї та американського союзника, від надання прямої летальної допомоги Україні. Що стосується В'єтнаму, то там Росія намагатиметься знайти в ньому чергового союзника, який, ймовірно, допомагатиме обходити санкції та підтримуватиме економічно. Крім того, країна має великий запас радянської зброї і техніки, також, що може стати предметом таємних переговорів. Зокрема, як ці візити вплинуть на війну Росії проти України? Перш за все, Росія може отримати від КНДР ще мільйони різноманітних снарядів. Окрім того, протягом останніх місяців Кім відвідував заводи, що виробляють боєприпаси, та спостерігав за випробуванням зброї, яку, за словами представників Південної Кореї, він може відправити до Росії. Серед них 240-мм реактивна система залпового вогню, яка, на думку експертів у галузі озброєнь, є керованою ракетою з радіусом дії від 40 до 60 кілометрів. Північна Корея також випробувала балістичну ракету з дальністю польоту близько 110 кілометрів. Отож, північно-корейські системи можуть компенсувати більш активне використання Україною систем АТАКМС і керованих реактивних систем залпового вогню GMLRS. Наявність великої кількості артилерійських снарядів дає змогу російським військам продовжувати тиснути на фронті, а північно-корейські балістичні ракети дозволять виснажувати запаси західних систем ППО, призначених для захисту найбільших міст України. Нарощування обсягів постачань північно-корейської зброї до РФ збільшить потребу України у військовій допомозі з боку партнерів, яку і так останнім часом ми отримували доволі непросто. Новий рівень залежності між тим виникає у Путіна від Кім Чен Іна і від ось таких його дружків. Цікава деталь цього азійського турне Путіна, підмічають наші колеги з «Обозріватель.ua», що Росія, Китай і Північна Корея проведуть переговори про те, щоб китайські судна мали змогу проходити прикордонною річкою Туманна в Японське море. Туманна протікає вздовж кордону Китаю, Північної Кореї та Росії і впадає в Японське море. Китайські судна зараз можуть вільно переміщатися річкою лише на певну дистанцію і не мають можливості вийти до моря, оскільки для проходу 15-кілометрової ділянки, що залишилася, їм необхідний дозвіл від Росії та КНДР. При цьому міст дружби, побудований між Північною Кореєю та Росією, що за радянських років є додатковою перешкодою для проходу великих китайських кораблів. Сі Цзіньпін та Путін після зустрічі у травні включили до спільної заяви пункт про участь РФ і Китаю у конструктивному діалозі з Північною Кореєю щодо річки Тумана. Раніше Росія не підтримувала цієї ініціативи Китаю, побоюючись, що Пекін у такий спосіб збільшить свій вплив у Північно-Східній Азії. Однак зараз ситуація змінилася не на користь Путіна, і той змушений буде погодитися і пристати на китайські умови. У КНДР, так, є якісні боєприпаси тим часом, але Пхеньян не стане передавати їх Росії для війни проти України. Принаймні так говорить політичний експерт та директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. За його словами, Північна Корея надає Російській Федерації боєприпаси із запасів 70-х років, які КНДР взагалі хотіла би утилізувати. Звичайно, північні корейці раді продати такі боєприпаси, та ще й за велику ціну Росії, сказав Кулик в інтерв'ю Главрету. При цьому у КНДР є і новіші зразки боєприпасів, вироблені не так давно. Втім,
Північна Корея не буде продавати Росії якісні ракети та боєприпаси, тому що їй самі все це потрібно на випадок військового зіткнення з Південною Кореєю, сказав він. Кулик не виключає, що КНДР може повністю запустити свій ВПК на задоволення потреб Росії. Але найновіші та найсучасніші зразки все одно залишатимуться в КНДР. Кім не ідіот, що віддавати все це Путіну, додає Кулик. Чи можлива ж поява на війні в Україні солдатів з КНДР? Ось так. Ця теза, яка почала поширюватися перше більше російською пропагандою, втім, все-таки циркулює зараз і в нашому експертно-аналітичному середовищі, бо не виключено, що окрім техніки, окрім боєприпасів, окрім снарядів, Путін буде і може просити також і живу силу, в якій Російська Федерація не відчуває зараз браку, але потрібно розуміти, зауважує народний депутат України Єгор Чернів, що Кремль може просити це і, певно, віддавати за таке поповнення також те, що буде просити в нього у свою чергу Кім Чен Ін. Не виключено, що глава Кремля на зустрічі із північнокорейським диктатором порушуватиме питання можливості найняти військовослужбовців КНДР для війни в Україні, говорить народний депутат Єгор Чернів. На початках взаємних візитів двох диктаторів йшлося, що нібито готуються люди з Північної Кореї, які готові воювати з Україною на російському боці, але зараз цієї риторики немає. Чернів вважає, що це питання інтересів Північної Кореї, яка просто так давати своїх солдатів навряд чи буде. Він не виключає, що лідер КНДР висунув якісь вимоги Москві, і Російська Федерація, підрахувавши, скільки це буде коштувати, на це, можливо, поки що не готова. Також він додав, що потрібно розуміти, що саме Росія віддасть за північнокорейських військових і як вони можуть вплинути на перебіг цієї війни. Парламентар вважає, що насправді російський диктатор прибув до Північної Кореї лише заради зброї. Ми будемо відстежувати візит російського диктатора Путіна до Північної Кореї, тому що ця вість зла, цей авторитарний альянс, як називав його генсек НАТО Єнс Столтенберг цієї весни, він продовжує, як бачимо, зміцнюватися, продовжуються ці двосторонні зустрічі. І більше нагадаю, що, на жаль, таким автократичним режимам завжди треба набагато менше часу, зусиль і міркувань на те, аби зважуватися на поглиблення своєї співпраці, ніж демократіям, бюрократіям. Вони можуть діяти ось так, просто зустрівшися, домовившися, заплативши один одному грошима, технологіями або і людьми.